Добрий день, шановні слухачі Медпресу. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як можливості томосинтезу для скринінгової діагностики раку молочної залози. На жаль, на сьогодні рак молочної залози – це одна із злоякісних пухлин, що найбільш часто зустрічається у жінок. Цей недуг посідає перше місце серед причин смертності в Європі. Досить велика кількість країн має програму ранньої діагностики раку молочної залози, використовуючи методику скринінгової мамографії у жінок у віці старше 45 років. Висока щільність тканин молочної залози визначається такою, якщо вона займає більше 50% усієї тканини молочної залози на знімках, що відповідає категорії C та D за міжнародною класифікацією BRADS. У разі такої щільності невеликі новоутворення маскуються за залозистими структурами нормальної молочної залози, що може призводити до діагностичних помилок. Водночас можлива інша ситуація, коли нормальна тканина паренхіми молочної залози приймається за патологічну. Крім того, підвищена щільність молочної залози розглядається за даними авторів статті як один з факторів ризику виникнення раку молочної залози. Цифровий томосинтез молочної залози є одним з рентгенологічних методів, який дозволяє зменшити ймовірність помилки при щільній молочній залозі. Сутність методу полягає в тому, що виробляються кілька рентгенограм за заданими глибинами з подальшою сумацією отриманих зображень. Стає зрозумілим, що такий спосіб отримання зображень дозволяє більш точно визначити наявність пухлини, її розміри і локалізацію. Водночас необхідно пам'ятати, що збільшуючи кількість знімків для проведення томографії, ми пропорційно збільшуємо дозу, яку отримують тканини молочної залози. З даними авторів статті, існує всього кілька оглядів, які показують роль цифрового томосинтезу молочної залози у разі діагностики захворювань молочної залози при її щільності C та D. Метою своєї роботи автори називають систематизацію та огляд наукових статей, в яких проводиться порівняння точності цифрового томосинтезу і цифрової мамографії. Другим завданням, яке ставили перед собою вчені, є уявлення метааналізу за чотирма точками – чутливості, специфічності, cancer detection rate, CDR, recall rate під час використання вищевказаних способів діагностики. Cancer detection rate – частка виявленого раку. Визначається як співвідношення виявлених випадків до загальної кількості обстежених жінок. Recall rate використовується під час аналізу скринінгової мамографії і показує співвідношення жінок, які потребують до обстеження іншими променевими методами. Діагностична мамографія УЗД до загальної кількості обстежених жінок. Характеристика методу. Огляд і метааналіз були представлені двома незалежними дослідниками. У разі розбіжності відбувалася спільна дискусія. Якщо ж не вдавалося дійти згоди, то в такому випадку останнє слово визначалося за третім дослідником. Були відібрані статті, в яких брали участь жінки старше 18 років з проведеними цифровою мамографією і цифровим томосинтезом молочної залози, за даними яких були виявлені щільні молочні залози. Дослідники порівнювали результати цифрової мамографії і цифрового томосинтезу молочної залози на предмет їх точності. Аналізувалися як перспективні, так і ретроспективні дослідження. Терміни проаналізованих публікацій – з січня 2007 року по травень 2017. Пошук статей був організований в англомовному сегменті інтернету і здійснювався з використанням трьох ключових слів – томосинтез, 3D-мамографія, рак молочної залози. Водночас пошук двох перших слів здійснювався в резюме або назві, а третє – тільки в тексті статей. Для спрощення і систематизації інформації авторами була розроблена спеціальна форма, яка складалася з великого масиву інформації. Ось деякі дані, які збиралися колективом авторів. Тип дослідження – ретроспективне або перспективне, тип мамограм – діагностичні або скринінгові, кількість жінок з щільними молочними залозами, критерії включення або виключення з дослідження,
вік жінок, додаткові методи діагностики, якщо такі застосовувалися, та інше. Аналіз даних. Метааналіз здійснювався окремо для груп з діагностичною скринінговою мамографією, для досліджень, де порівнювалися дві групи жінок і де робота здійснювалася з однією групою жінок. Також мав місце аналіз і за підгрупами, в які було включено дані про протокол обстеження. Зіставлялася інформація на предмет ізольованої мамографії або мамографії з застосуванням томосинтезу тощо. У результаті таких пошуків 608 статей були відібрані за резюме і заголовком та 63 – за змістом тексту. З цієї маси досліджень були відібрані 16 робіт, які відповідали критеріям для майбутнього аналізу. У подальшій частині цього розділу автори дуже докладно описують відмінності в різних статтях, а також критерії їх оцінки. Більш детально з цією інформацією можна ознайомитися в оригінальній версії роботи, посилання на яку знаходиться на початку нашого огляду. Відзначимо тільки найцікавіші, на нашу думку, моменти. Автори відзначають, що цифровий томосинтез молочної залози і мамографія мають різні показники чутливості. Так, томосинтез показав результати від 84% до 89%, що вище цифрової мамографії, від 69% до 86% відповідно. Специфічність цифрового томосинтезу молочної залози варіюється в межах від 72% до 93% і не відрізняється від такої під час використання цифрової мамографії. За винятком одного дослідження, усі роботи показували однаковий CDA, незалежно від того, чи застосовувався тільки томосинтез або в поєднанні з цифровою мамографією. Вище вказані результати характеризують діагностичні процедури. Що стосується скринінгових методів, то там результати наступні. CDR показував значущу різницю під час застосування цифрового томосинтезу молочної залози у поєднанні з цифровою мамографією і без неї в порівнянні з використанням тільки мамографії. Також дослідники відзначили значне зменшення recall rate під час проведення томосинтезу в порівнянні з цифровою мамографією. Колектив авторів також зазначає, що статті, відібрані для їх огляду, були неоднорідні за деякими аспектами. Перший. Деякі дослідження містили як безсимптомні, так і симптоматичні випадки, а також повторне обстеження жінок, що могло дати неточний результат. Другий. Ретроспективні дослідження зазвичай складаються з одноразового перегляду. Водночас перспективні надають дані після проведення двох переглядів, що могло збільшити CDR. Третій. У статтях із Сполучених Штатів Америки застосовувалася система BI-RADS, тоді як європейські автори не використали її. Крім того, BI-RADS була уніфікована для всіх досліджень. Так, деякі автори розглядали BI-RADS Zero як єдиний результат, включений до дослідження. У системі BI-RADS категорія 0 позначає необхідність до обстеження, що автоматично включало всі випадки recall rate, тоді як інші автори розглядали, крім 0, і інші категорії, що призводило до зниження recall rate. Четвертий. Усі дослідження, крім двох, використовували тільки перегляди для оцінки цифрового томосинтезу молочної залози. П'ятий. Короткий оціночно-часовий проміжок усіх аналізованих досліджень. З огляду на все вище сказане, автори дійшли наступних висновків. Застосування нових методик у діагностиці раку молочної залози, зокрема томосинтезу, істотно розширює можливості рентгенологічного методу. Томосинтез займає проміжне положення між стандартною мамографією та комп'ютерною томографією. Його застосування часто дозволяє уникнути проведення додаткових досліджень, прицільної мамографії, виконання нестандартних укладок. Технологія томосинтезу в низці випадків дозволяє знизити число інвазивних втручань, що важливо не тільки з точки зору медицини, але також етики і деонтології. Однак варто пам'ятати про променеве навантаження, яке дає будь-яка методика рентгенологічного дослідження, зокрема й томосинтезу. Віддалені результати можна побачити тільки після багаторічних планомірних статистичних досліджень. На сьогоднішній день томосинтез не тільки в дослідженні молочних залоз, а й інших органів
тільки починає застосовуватися і розвиватися в лікувальних установах нашої країни, тому використання його має бути лише за показаннями, як утім і будь-якої іншої діагностичної процедури. Дякуємо за увагу!